тиждень в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Вчора вночі злива затопила центр міста. Від сильних поривів вітру в дворі на вулиці Космонавтів 146, а тополя впала на автомобіль. У цей момент в транспортному засобі нікого не було, травмованих немає. Автомобіль вже евакуйовано, залишки тополі ще лежать у дворі. Також на перехресті проспекту Центрального та вулиці Садової перехожі зафіксували потік води, що сягав по коліна. Така ж ситуація і на проспекті Миру та Богоявленському. В районі автовокзалу затопило і під'їзди у багатоповерхівках за адресами проспект Богоявленський 285 та вулиця Айвазовського 11Б. У Миколаєві та області очікується погіршення погоди. Це пов'язано з проходженням холодного фронту і вторгненням на територію України холодного повітря з північного заходу. Так, за даними Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, в області та в місті Миколаєві сьогодні, 25 вересня, очікується посилення північно-західного вітру до 20 метрів на секунду. Температура повітря при цьому складатиме плюс 6 та плюс 8 градусів вночі і плюс 11, плюс 13 вдень. 26-27 вересня очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус 5 градусів Цельсія. Вітер трохи ослабне до 5-10 метрів на секунду. Температура повітря складатиме плюс 2, плюс 4 градуси вночі і підніметься до плюс 14 вдень. В районі села Коблеве Березанського району Миколаївської області інспекторами спільно з Чорноморським рибоохоронним патрулем виявлено промислове судно, на якому відповідальний за вилов рибалка здійснював вилов водних біоресурсів за допомогою забороненого знаряддя. Однієї драги кустарного виробництва порушнику вдалося добути 42 175 екземплярів рапанів вагою понад 4 тонни. Сума збитків, завданих рибному господарству України, склала 1 мільйон 600 тисяч гривень. За тиждень інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля було викрито 51 порушення. У правопорушників вилучили 125,5 кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів та 107 заборонених знарядь лову, більшість з яких – сітки, а також раколовки. Сьогодні, 25 вересня, у Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч місцевих педагогів із основоположником фінської освітньої реформи, президентом Міжнародного союзу шкіл, директором Shield Upper Secondary School Фінляндія Арі Поком. Зібрались директори та вчителі миколаївських навчальних закладів, обговорили інноваційні освітні технології Фінляндії, роль керівника закладу під час організації навчального процесу у школах. За останні три роки я був тут більше 5 разів і присвячую свою роботу впливу на директорів освітніх закладів. Працюю над тим, як вплинути і допомогти їхній роботі. З чого складається робота директорів? У мене вже таке відчуття, що Україна стала для мене другою домівкою, оскільки я тут вже бував багато разів. Нагадаємо, 5 березня 2018 року за ініціативи міністра освіти Лілії Гриневич підписано угоду з Фінляндією про реалізацію проєкту підтримки реформи української школи. І коротко про спорт. Українські спортсмени завоювали 23 нагороди на чемпіонаті світу з кікбоксингу в Італії, який відбувався з 15 по 23 вересня. Про це повідомляють у Федерації з кікбоксингу. У змаганнях взяли участь 2400 спортсменів з 65 країн світу. Україну представляли 40 спортсменів. У підсумку синьо-жовті здобули 23 нагороди. У командному заліку національна збірна посіла 9-9 сходинку. Поповнили скарбничку збірної і миколаївські спортсмени. Представники музичних форм, вихованці комунальної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у м'якому стилі без зброї взяли 2 перших і 1 друге місце. М'який стиль – зброя. 2 других і 1 третє місце. Спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 показали себе з влоу-кік. Завоювали 2 срібла. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Новин обов'язково буде більше. Дочекайтеся.